На континентальні змагання з Кунгсао до Польщі хмельничани їздили вже в 10-те. Виступали в усіх розділах – ката, семі-контакті, мікс-куміте і комбат. Найкращий результат показали в легкому контакті. У ньому всі 10 спортсменів виграли золото. Одна з них, 15-річна Ганна Грицак, каже, перемогла завдяки швидкості і чіткості нанесення удару. У легкому контакті йде до першого касання. Повинен бути чіткий удар, попадання в рівень корпусу, не можна бити по спині. У повному контакті вас не зупиняють, йде поєдинок. Можна наносити повністю удари, як і по спині, лукіки, робити кітки. У легкому контакті нема кітків, до першого касання зупиняють, показують оцінку. Якщо судді згідні з показаними балами, то тобі дають перевагу. Більше року знадобилося Єлизаветі Осідлевич, аби підготувати двохвилинний виступ у ката показовому поєдинку. У ньому дівчина виграла золото. Більший акцент я старалася робити на низькі стойки, так як у мене трішки були високі стойки, а це теж була помилка. І потрібна дуже велика фіксація, так як це, виходить, міні-бій з тінью. Це придумані вже дії. Найважче, за словами спортсменів, було здобути медаль у розділі мікс-куміте. Він складався з 3 раундів – технічного поєдинку, боротьбі в стійці та в партері. За їх підсумками, 8 хмельничан піднялися на п'єдестал. Серед них і 15-річна Діана Слободян. У першому раунді, це був семі-контакт, я одержала перемогу. Тому що ми більше працюємо над технікою, і тому тут було легше. Другий раунд – це був боротьба. Я програла китком, тому що суперниця явно краще трішки володіла цією технікою. І вже коли був партер, мені зробили прийом удушаючий, і довелося зупинити бій. І саме на цьому етапі довелося здатись. Результати могли бути ще краще, переконаний тренер. Якщо ми в поєдинках добре виступаємо і практично везде побіждаємо, то з боротьбою немножечко хромає. Що хромає, то хромає. Тому навіть вже на тренуваннях, ми вчора розмовляли з нашими спортсменами, будемо підтягувати боротьбу. Тепер переможці готуються до змагань з військово-патріотичного багатоборства. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.